Набирай. Не, сейчас так все чисто. Це буде тут обліпа. Сьогодні о 14:07 до оперативно координаційного центру управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку за адресою вулиця Громадська, 32. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що вогнем охоплено майно всередині будинку, виявлено тіло загиблої господарки. На місці пожежі залучались 3 одиниці техніки, 12 чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється. Заступник начальника оперативно-координаційного центру, підполковник служби цивільного захисту Чалишев Олексій.